Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Гріх приводить до прокляття і смерті. І ми маємо зненавидіти свій гріх, інакше він зруйнує наше життя, наше спасіння та життя вічне в Ісусі Христі. Ми маємо змирятися під Слово Боже, виконувати волю Божу і міняти своє життя. Тільки Бог зможе звільнити нас від гріха. Він дає нам час та шанс на покаяння для спасіння себе, своїх рідних, своїх близьких. І ми маємо приймати Слово Боже, приймати в своє життя людей Божих, які показують нам ту вузьку стежину до спасіння. У Богі наше спасіння. Ми маємо обрати Його, поставити Його на перше місце, а не сатану. Амінь. Дякую вам.